В ефірі телекомпанії «Круг новини». З оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова, вітаю. Сьогодні у випуску ви побачите. Напередодні святкування 30-річчя Незалежності України з дозволу міської влади в Одесі почали зносити будівлю знаменитої української друкарні Юхима Фесенко. Безліч одеських сімей проживають в аварійних будівлях. На допомогу до них не приходять ані комунальники, ані тим більше представники влади. Відбувається це не на околиці, а в самому центрі Одеси. До 30-ї річниці Незалежності України Одеська національна наукова бібліотека провела науково-практичну конференцію «Україна. Історія, культура, ідентичність». За інформацією Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, цифри хворих на коронавірус ростуть. За останню добу на COVID-19 захворіли 53 одесита. З даними на 19 серпня на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 73 пацієнти з COVID. З них 19 осіб в стані середньої тяжкості. У важкому стані 54 пацієнта. З них троє людей підключені до апаратів ШВЛ. За минулу добу зареєстровано 2 нових випадки у дітей – один хлопчик і дівчинка. 30-ту річницю Незалежності України Одеса зустріне з ганьбою. Напередодні круглої дати державного свята з дозволу міської влади почали зносити знамениту історичну будівлю – культурне надбання всього українського народу – друкарню Юхима Фесенко. Верхній поверх будівлі вже знесли. Забудовнику компанії «Одеса Сіті» розв'язали руки спірні рішення двох інстанцій адміністративного суду. Одеське правосуддя скасувало заборону Міністерства культури на будівництво в історичному і культурному ареалі міста. Первинний дозвіл на знищення історичної будівлі дала приватному бізнесу Одеська мерія під керівництвом Геннадія Труханова. Проти будівельного вандалізму неодноразово протестували окремі громадські активісти і жителі найближчих будинків. Ця друкарня, вона в російській імперії вважалася найкращою. А, і більш того, одеські газети казали, що друкарня Єфима Івановича Фесенка найкраща в Європі. А, і окрім української продукції, тут колосальна кількість друкувалася продукції, в тому числі церковної. Я не знаю, де там Бог знаходиться в тих людях, які збираються зараз її знести. Це буде плювок всім українцям і всім патріотам України в Україні за її межами. Якщо друкарня Фесенка, яка була чи провідною друкарнею визведення української продукції і друкували українські гроші, буде знищено. Тут друкували гроші і Центральної Ради, гроші Української Народної Республіки, гроші часів Гетьмана Скоропадського. Тут друкували видання, українські видання, коли українська мова в Російській імперії була заборонена. Тут друкували хлібні картки під час оборони Одеси. А я би ще запропонував зробити тут музей тих видань, які тут друкувалися, цих грошей, цих книжок і всього іншого. При будівництві може постраждати сусідній будинок номер 45, пам'ятник архітектури. Забудовник компанії «Одеса Сіті» обіцяв обстежити і за необхідністю зміцнити фундамент, що й до цього часу не зроблено. До проведення цих робіт управління охорони об'єктів культурної спадщини міської ради заборонило зносити будівлю. 9 серпня перед проведенням апаратної наради в мерії на Думській площі пройшла нечисленна акція протесту. Міський голова к народу не вийшов, а замість себе послав першого заступника Михайла Кучука. Ми прописали требування, це обращення Геннадія Труханова, одне з шаблонів, і второе, третє, пожалуйста, обратите внимание, що зараз діє предписання управління по охране культурного наслідя, которое было выдано на то, что пока не проведено укрепление 45-го дома, работы проводить нельзя. Оно сейчас действует, и оно не соблюдается. Мерія не зробила нічого. Більшість так званих патріотичних організацій, яких у нас розвелося безліч, не виступили всі разом на захист будівлі. Мабуть, не було команди високого начальства, найголовніших патріотів у лапках. Місцева влада і бізнес користуються продажністю політиків, байдужістю і боягузством народу. При такому ставленні до свого міста не можна скаржитися на його руйнування. Городяни, які проживають в будинку номер 3 по Олександрівському проспекту, в розпачі. У їхньому дворі утворився провал, після якого прийшов ще ряд проблем. До того ж, через рясні дощі під фундамент затікає вода, через що будівля починає валитися. Одесити побоюються обвалу.
Все почалося ще навесні, коли пішли перші рясні опади. Вже тоді з'ясувалося, що у дворі будинку забита каналізація, а також старі комунікації дали про себе знати. Утворився провал. Під час дощів на його місці утворюється велика калюжа і вся вода стікає вниз, через що вже тріснув фасад. Городяни побоюються, що їхній будинок може завалитися, адже з кожним дощем його стан погіршується. Одесити давно звернулися по допомогу до мерії, до єдиного центру звернень громадян. За їхньою заявкою обіцяли встановити оглядовий колодязь в місці розвилки каналізаційних труб. Але комунальники замінили трубу і просто засипали ями піском. Первая проблема была, когда загрязнилась канализация и вызывали машину. Машина, когда заехала, вот провалилась плитка. То есть видно, что там, видимо, уже просела или, может быть, там труба уже решето, неизвестно. Вот. И потом провалилась яма, разрыли, там от трубы ничего не осталось. Вот. Вызывали ЖЭК, но они там почистили все это, поставили там пластик. В городском сайте 1535 говорят, что должны были поставить колодец смотровой, не по нормальному. Потом это все замялось, ЖЭК ничего делать не хочет. Как бы зарыли, закопали и сказали, а тут невозможно поставить смотровой колодец. То есть, ну и все, это остановилось. У нас просели двери, то есть пришлось там спиливать, чтобы можно было открыть, закрыть. Трещины по дому пошли. Я знаю, там у соседей вообще маячки ставили. Ну, то есть, все получается. Ще одна проблема, що не давала спокійно спати мешканцям – це каналізаційний стояк у будинку. Тривалий час у під'їзді в квартирі стіна насичувалася вологою. З даною проблемою городяни звернулися до житлово-комунальної служби Портофранківській. Проте тільки через місяць затища, коли стіна вже геть промокла, співробітники ЖКС з'явилися. Розбили фасад, провели заміну труби і пішли, залишивши місце проведення робіт відкрите. Ну, якби це не наша робота. Я говорю, а чья? То есть мы платим деньги, а за что не понятно. Дійсно, незрозуміло. Це питання з кожним днем все частіше і частіше ми чуємо з вуст городян. А й справді, за що? За недбалість, за несвоєчасне виконання своїх обов'язків або за ігнорування. А спробуйте тільки не заплатити, так відразу знайдеться час і можливість звернутися до нас з претензіями. Де справедливість? Відомий вчитель і відеоблогер, викладач Одеського Ришельєвського ліцею Павло Віктор пройшов у півфінал національної премії для педагогів Global Teacher Ukraine 2021. Він є єдиним представником з Одеської області. Здобув популярність Павло завдяки своїм відеоурокам, які він знімав з метою забезпечити якісне навчання своїм учням під час карантину. Викладач записав і виклав повний курс з фізики з 7 по 11 клас. Але блог дуже швидко набув популярності серед школярів усієї України і не тільки. Справа в тому, що він пояснює досить просто і доступно. Фізика ізучає природу. Но як вона це делает? Помните, ми говорили, що спочатку учені наблюдали. Потом, для того, чтобы объяснить то, что они наблюдали, они почувствовали, что необходимо каким-то образом вмешиваться в физические явления. Как называется изучение физических явлений в искусственно созданных условиях? Пожалуйста. Эксперимент. То есть от наблюдения физики перешли к эксперименту. Эксперименты позволили выдвинуть какую-то гипотезу о том, почему явление происходит так или иначе. Для подтверждения этой гипотезы или для ее опровержения люди ставили новые эксперименты, а потом на основании этих экспериментов физики или, скажем так, естествоиспытатели строили теорию, то есть какую-то математическую модель, математическое описание. Следовательно, для того, чтобы можно было изучать окружающий нас мир, нам необходимо пользоваться математикой. А математика оперирует с какими-то величинами, с числами. Вже зараз на канал підписані понад 770 тисяч підписників, а кількість переглядів вже перевищила позначку в 40 мільйонів. Відзначимо, Павло Віктор – єдиний педагог з Одеського регіону, який посів місце в півфіналі. Нагадаємо, дана національна премія проводиться в Україні з 2017 року. Взяти участь у відборі може кожен шкільний педагог. Переможець отримує приз під назвою «Нобелівка для вчителів» в розмірі 250 тисяч гривень. Можливість брати участь у світових освітніх заходах і один рік безкоштовного навчання від організатора. Переможця цього року буде визнано вже 2 жовтня на урочистій церемонії.
Одеситів масово штрафують за водіння в нетрезвому стані. Тільки за минулий тиждень копи спіймали 98 п'яних водіїв. Відзначимо, раніше водії халатно сприймали заборону на водіння в стані алкогольного сп'яніння, адже сподівалися, що зможуть відкупитися. Але сьогоднішня статистика, наведена в обласному управлінні Нацполіції, свідчить про те, що надалі такі махінації вже не пройдуть. Та й мінімальна сума штрафу за таке порушення зросла до 17 тисяч гривень. У бонус – позбавлення прав мінімум на рік. При повторних хмільних покатушках вам доведеться заплатити 51 тисячу гривень, плюс арешт і конфіскація вашого транспортного засобу. Сьогодні одеситів масово штрафують за водіння в нетверезому вигляді. Тільки за 7 днів патрульні залучили до адмінвідповідальності 98 п'яних водіїв. Хоч це і на 19 випадків менше, ніж за попередній тиждень, все ж високі штрафи йдуть на користь. І більшість водіїв, напевно, зробили для себе висновок. Відзначимо, всього за вказаний період на дорогах Одеси сталося 234 дорожньо-транспортні пригоди, в 13 з них травмувалися люди. Також оштрафували 1155 водіїв за різні порушення правил дорожнього руху. На одному з постів Одеської митниці співробітники Державного бюро розслідувань виявили контрабанду текстилів з Китаю на суму понад 2 мільйони гривень. Текстильну продукцію намагались ввести в Україну під виглядом іншого товару. Провести в Україну текстиль, за інформацією правоохоронців, намагалося підприємство, що надає брокерські послуги. У декларації правопорушники вказали зовсім інший товар, а дані про вартість, кількість і вагу занизили. Виявити нелегальні товари вдалося працівникам територіального управління Державного бюро розслідувань Миколаєва під час огляду контейнерів на одному з постів Одеської митниці. Орієнтовна вартість незадекларованого товару склала 2 мільйони гривень, і він був конфіскований на користь держави. Зараз співробітники бюро встановлюють, чи можуть бути причетні до цієї схеми представники митної служби та інших правоохоронних органів. Проглядати в історії – привід замислитися над минулим, вивчити досягнення, помилки і зробити висновки. До 30-річчя відновлення незалежності України Одеська національна наукова бібліотека провела науково-практичну конференцію «Україна. Історія, культура, ідентичність». За роки святкування Дня Незалежності України в Одеській національній науковій бібліотеці склалася традиція. Учасників проєкту та гостей вітають учні та викладачі Одеського державного музичного ліцею імені професора Петра Столярського. Пролунала композиція «Україно, ти для мене диво». Конференція відбувається в рамках обласного хакатону національної єдності, який так само і називається «Україна. Історія, культура, ідентичність». Ми у співпраці з науковцями, архівістами, з працівниками музеїв, культурно-мистецьких інституцій обрали ці важливі, на наш погляд, три напрямки роботи конференції, які можуть єднати і посилювати нас у нашому руху вперед. Що ми можемо давати суспільству і державі? Бібліотекарі, науковці, краєзнавці, архітектори, мистецтвознавці, співаки. Наскільки цікавим є склад учасників конференції, настільки ж і корисним, і багатим будуть її здобутки. Вже сьогодні під час пленарної сесії звучали неймовірно важливі меседжі, неймовірно важливі пропозиції для того, як ми можемо поєднати свої зусилля, як потенціал кожної інституції може слугувати зміцненню нашої держави. Науково-практична конференція об'єднала українських вчених і спеціалістів інших країн, які вивчають нашу історію та культуру. В режимі онлайн нам доступні доповіді наших колег, які працюють в культурно-освітніх проєктах за кордоном. Це Італія, це Грузія, це Австралія. Ми говоритимемо разом з ними, вивчатимемо їхній досвід, гуртування українських спільнот, це недільні школи, це створення українських бібліотек, це створення українського осередку, про які будуть розповідати наші колеги.
Історія незалежного шляху України відображена в безлічі наукових, популярних і художніх книг, збірниках нових і розсекречених документів радянської доби. До ювілею України Одеська національна наукова бібліотека підготувала книжно-ілюстративну виставку «Ми українці, ми незалежні». На виставці зібрані сотні видань різних років, присвячені історії та культурі України, особливостям національної символіки, традицій і природі регіонів країни. Книги розраховані як на фахівців, так і на широке коло читачів. Ця виставка стане частиною теж іншого проєкту, який завтра стартує на Думській площі в рамках проєкту «Україна і Всесвіт». Це говорить про те, що фонди Національної бібліотеки є вкрай цікавими не тільки для дослідників, які рухають вперед історичні дослідження. Вони цікаві сучасникам і вони важливі для нашого майбуття. В Одеській національній науковій бібліотеці книжкові виставки, присвячені національній історії та культурі, часто супроводжуються художніми. Авторську композицію «З Україною в серці» представила графік і дизайнер, член Національної спілки художників Оксана Здоровецька. Усі мої діти, яких троє в мене, народились вже в незалежній Україні, що для мене є дуже важливим. І взагалі поняття незалежності, ну воно для... як для країни, так і для особистості, я думаю, базове. І незалежність країни, я вважаю, я дуже люблю свою батьківщину, Україну. І люблю її як матір, і то, що вона має хоча б юридичну, скажімо, да, незалежність. Це для мене, як для громадянина, для громадянки України, дуже важливо. От. Ну, тобто це... елемент свободи, свободи творчості, свободи виявлення особистості. Кінцева мета науково-практичної конференції «Україна. Історія. Культура. Ідентичність» – створення загального національно-культурного простору, об'єднання навколо національної ідеї української держави. Біля берегів Чорного моря знову натовпи медуз. Таке явище на Одеському узбережжі спостерігається щорічно. Корнароти – це найбільші за розміром медузи Чорного моря. Їхня чисельність у водах неподалік від берегової лінії зазвичай збільшується ближче до осені. Медузи підпливають ближче до берега, щоб поласувати зоопланктоном. Тварини виглядають заворожуюче красиво з одного боку, а з іншого можуть становити небезпеку для людини. Це один з найбільших видів медуз Чорного і Середземного морів. Зазвичай їхній розмір досягає 30-40 см, але особливо видатні екземпляри можуть досягати понад 2 метри в діаметрі і важити до 10 кілограмів. Для людини контакт з цим видом медуз небезпечний, оскільки залишає сильні опіки на тілі. Вони можуть призводити не тільки до почервоніння, болю і подразнення шкіри, але і провокувати серйозне отруєння організму. Тому спостерігати за цими створіннями краще збоку. Але якщо вас медуза все-таки вжалила, рекомендується добре промити це місце морською водою або слабким розчином соди. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 20 серпня в Одесі змінна хмарність. Вітер північний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі 19-20, вдень 24-26 градусів тепла. Температура морської води 25 градусів.